начну читать там, свои более новые стихи. Вот. Частично они вышли на сайте «Просторы», вот, и там тоже есть несколько еще книг других авторов, которые мы публиковали на «Просторах». Я в особенности редактор такого раздела, который называется «Люфтбрюке». Авиамист, это связано с Восточным Берлином, когда была блокада Восточного Берлина, и там не могли никак провозить продукты, и люди не могли выезжать. Это была американская, британская, французская зона, ну, как бы Западный Берлин, а Восточная зона — это был Советский Берлин. Вот. И как бы поэтому американцы устроили такой как бы авиамост, и они сбрасывали там даже какие-то, были такие так называемые candy bombers, они сбрасывали как бы сладости для детей, вот, и там же просто садились, вот, и, ну, привозили провиант. Війна і погода. Країна, наче після війни, говорили німці у 90-х. Налатані дороги, хоча підлітком тоді я ними ще їздив на москвичі. На лавці читаю книжку, повз мене по колу бігають парком джогери. Рік по тому там вже нікого не було. Літо. Основна проблема ворога і тарана – це зима. До якої мети вони біжать? Культ здорового тіла не зупинить жодної війни. Жереб кинуто. Кубики лежать нерухомо на ребрі між 6 і 2 на розв'язка. Відомо тільки де північ, людський мурашник, знайомий принцип, архітектура піратська. Імейл на випередження. Як таки важлива гра? Отож, це про дикий, але застій. Плани наші не зашкодять роботі, хоча і не буде залежності від тебе, від такої тебе. Талісман. Не приносила щастя мені, не міг вже більше носити. Річ стала частиною інтер'єру. Куди не глянь, всюди дивиться на тебе. А тоді хтось загубився, прийшов у кімнату, коли ти зранку спав і забув зачинити двері. Пошуки розповсюджуються на місто. Опитування охоронців в американському домі і супермаркетах. 3 штуки. У банку. Тепер відчуваєш втрату. Та не потрібно світити на вулиці річчю. Читаєш уважно пресу і не забуваєш про свою уважність. Але як знати, що вагоміше для тебе, коли ти є талісманом для когось? Розуміти більше з чужого. Малозрозумілий добробут, як сцена з підручника. Ілюстрація купівлі трюфелю з діалогом. Скільки коштує? 400 з копійками. Зараз сезон. Їх збирають восени, літом і весною. Чи ви щось шукаєте? Я симулюю вихід з крамнички делікатесів, але вагаюсь. Покупець на касі розраховується. Ні, я тільки дивлюсь. Не розмовляю шведською. Дубляж приблизний. Але я наче прочитав урок з підручника. Трюфель вже пробував. А тепер, як пес, зайшов у магазин. Деякі вірші були опубліковані теж в такому листку від плівки від журналу «Лоці». Знову на разі вони пішли на канікули добровільні, тому якби виникла ідея якби відновити свій трошки попередній якби сам видав, і також через те, що книжка вийшла в Польщі, для цього я зробив ще спеціально колажі. Теж з тих давніших книжок теж прочитаю. Ось. І цей вірш був от в листку надрукований, то листки ще десь можна знайти. Колись неприявлені плівки, цілий заряд, як акумулятор у формі вірша. Нотування вже як проявлення. Надсилання або директива для медій, акт фотографії. Як тоді, коли група в однаковій формі, спортсменок дівчат або військових на кубиках, мається на увазі мерседеси. В обох випадках їхній зв'язок зі світом через селфі. І ось всі тут, наче на Ноєвому ковчезі.
і що не передрікало комплектність. Адже вірш не претендує на точність, як гамір людський на ноти. Але за якихось 450 років не потрібно буде акумуляторів. Як самодостатні та самовідтворювані організми будемо робити знимки відніючого чогось на горизонті, без потреби в електриці, ані потреби пояснення, що на знімках або де вони були зроблені. Немає таких спогадів. Які не спрямовані в майбутнє, як мрії в кредит, як довгий есбан, що везе тебе до Берліна, у його серцевину, до кебабів і вегетаріанців, геть від читачів німецького автора, а ближче до вулиці, яка вривається у вірш, як лінія С1. Поміж різними районами пасажири змінюються у вагоні. Час зупинився на станції, назва написана готичним шрифтом. А ось червона помада на губах. Наче вхід у тунель, проривається час у патрині м'якого сидіння. Голос оголошує зупинку з щораз більше діалектичною вимовою, доки не загоряться світла Поздамської площі під землею та Бранденбурзькі ворота, вихід зліва, будуть лише назвою. Зімкнути очі, утопія за вікном потяга, звучить Вавилон. На кожній зупинці очі ширше розкриті, і місто не дає заснуть. Тут такий мікс завжди якби якихось спогадів, рефлексій, і ось, наприклад, тут привоз Одеса 60, потім те, що це Москвич, якби, тобто це різні такі райони, ну, регіони України, різні якби часові слої теж, якби, тому що Україна якби дуже розшарована ще в різних епохах просто жила. Такий ж про написаний в Одесі. Декілька важливих розмов у Перлині над морем. Кафка не на пляжі або на пляжі, але у Празі. Стосунок до замку тільки через персонал з минулого. Як зірків кажуть, що лежить під ногами, щоб припасти до незамулених джерел. Куди податись? Як бульбашкам артеріями, автобаном. Або живілля залишити на заправці, у мотелі, як дірки у небі замість зірок. Привоз 60-ті, два покоління раніше, у пошуках стиглих огірків, парадокс і анекдот, або із пляжу у шортах у центр Одеси. Відмазка звучить по-німецьки, міліція перевіряє, але як пам'яті, без особистісного не обійтись. Не література, а життя, у паралельних світах, і всі прекрасні автори, навіть якщо для організаторів заходу непомітні були, хтось залишається і приходить знову. Це під час фестивалю такого, там з'їхалося багато зірок. Одеський літературний фестиваль дуже варто з'їздити туди, якби в жовтні проходить. І організатори неодночасно, якби організатори Берлінського фестивалю літературного, тобто частина деякі приїжджають в Берлін, вони приїжджають теж в Одесу. Ну і теж якби більш локальні. Це кінець вересня, початок жовтня відбувається, що. Ще один більш написаний в Славутичі на другому фестивалі, такому 86, називається «Не витрати уваги». Спати хотілося тоді в кіно і запах сосен. І 300-й раз бачимося з публікою фестивалю. Ми веземо кожен по книжці з собою, і така уважна ти. І я ще не засинаю. І ми бачимось у місці, де Чорнобильська аварія була наче лагерним вогнищем. У полум'ї відобразились версії стержень, блок, вода, пароварна турбіна, невідома причина, як і наслідки. Ми дивимось кіно, шишка замість дерева на макеті міста. Його бетонний вибух і час точно відміряний. Так, окей. Ще на завершення буде декілька віршів новіших, а туди я прочитаю щось з того, що було тепер перекладено на польську мову, і через те, що ця мова дуже близька, то версії
ці гірші вони з'явилися, ну, могли з'явитися якби дуже неправильні, тому що я слідую такому трошки принципу багатозначності, як може це бути в Кафки, але, звичайно, він якби майстер цього короткого жанру і короткої прози, і теж якби його романи — це такі міфи на 300-200 сторінок ось. Тобто, які є щільні, герметичні, так, якби, але вони слідують своїй логіці, так, якось структури тексту. Ось. І виявилося, що ну, якби, для німців такий текст зрозуміти набагато складніше. Я зрозумів, якби, наскільки треба би було точніше щось писати, щоб перенести в якусь іншу мову значення. А для польського перекладача йому було набагато простіше уточнити текст, тому що якби, мова слов'янська. І якби він хотів, наприклад, уточнити, але це була його інтерпретація. Тобто таких моментів було набагато більше, ніж німецьких перекладів. І ну, з однієї сторони розумію, що якби, є ще підводні рифи ось в текстах, але з другої сторони те, що ну, якби, працює те, що ти закладаєш багатозначність. Ось. Ну але на загал. Оповідь мене досить прозова, тобто ці речі вони більше підсвідомі, я їх не дуже сам відчитую тільки через перекладача. У нас щось таке, що з того, що вийшло. Ну, тут декілька київських текстів, декілька ще львівських, і в Берліні теж. Наприклад, «Dust and Domes» — це як те, що як рекомендації, як щодо, ну, різного, то може бути «Vice», такі були «Dust and Domes» — різні фотографії. «Потяги метро мчать повз нас і перевозять пасажирів з прокомпостованими квитками, трансформують енергію в живий звук, що долітає до наших вух, пролітаючи відстань у кожний інтервал між зупинкою і проїздом на рейках потоку думок. Світлого майбутнього, зростання агломерації. У присутності камер спостереження в чорних окулярах ми забронюємо квиток на Нью-Йорк 11 вересня 2007 року. Це буде джет-сет економ-класу, без зайвих думок і витрат, сумок, напакованих крамом, без задніх ходів і крил. Звуки міста розбудять тебе, якщо ти ще спиш. Потужним вибухом, британським попом і метром. Рулон туалетного паперу закінчиться раптово. Закінчиться раптово. Тобі бракуватиме одного зуба, мені одного зуба та квитка. Посміхнись мені у відповідь. Ми єдині з тобою залишились серед живих. Світло сонця блимає раз, світло сонця блимає два. Законопослушний інопланетянин. Отримав диплом і був на медостеженні у військкоматі. Отримав штамп у паспорт і від руки записано було виїзд до 13 березня 2002 року за кордон. Але мені і тут було з тобою добре. У сні не видно було каси і весь товар був у ще більш пістрявих упаковках. Коли тебе там зловить представник закону на крадіжці в супермаркеті, розкажи йому про цей свій сон, але краще не попадайся. Так з'являється перший досвід, і запам'ятаєш, що з досвідом росте твоя свідомість. І ти створюєш їм нові проблеми. Ти виходиш з-під контролю на передбачену секунду. Але ні, звичайно, ні, ти не стрибаєш під колеса метрополітену. На той це час, щоб життя віддати за планету. Конспірація простіша за проїзди зайця. Розслабся і дорослішай. Цього моменту не можна пропускати. Ну, звичайно, за кожним віршем там стоїть якась така своя історія, наприклад, коли там відомо, що там десь за кордоном є якісь детективи, але немає охоронців, наприклад, в супермаркеті, і там хтось може сказати, ось там, звалити в місті і сказати, я знайшов, ну, ви там щось забрали його до супермаркету. Ну, якби, з іншої сторони, якби когось там зловлять в Україні, тому що якби, раніше не було супермаркетів, хтось там, якби, чи там був проект війни, тягати щось там в супермаркетах, таке різне. Тобто це на різні контексти, але, наприклад, цей вірш в польському варіанті, там така помилка з'явилася, що виїзд до 13 березня 2020 року. Вони хотіли вірш зробити більш актуальним,
При тому, що якби вже зрозуміліше, що зараз не треба візи, і якби трохи така якби документальна неточність, але це тут, ну якби мені важливо, власне, документальна точність більша. А вже що з цього виходить, я це не дуже контролюю, це вже більш підсвідомо. Такий вірш про Берлін. Штани будівельника. Сьогодні хтось вдягне штани будівельника, коли виходитиме після довгої та втомливої вечірки, що триває, поки сонце не зайде за зеніт. А ще до того воно буде мучити клабрів, коли жалюзі великих вікон відкриватимуться отак біту і лягне, щоб відрізнитися з усієї ватаги вчорашніх гедоністів, у яких сьогодні після обіду, коли ти вийшов купити вчорашні булочки у недільному магазині, який відкритий у цей Божий день, як і церква, ніхто вже не спочине. У них не залишиться вибору, окрім як вдягнути сині штани будівельника. Ну, це такий трохи, може, і абсурдистський вірш, але, скажімо, будівельники завжди якось відрізняються на фоні якби, людського натовпу. Ось. І це в великому місці теж дуже помітно. Ну, і тут про Бергайн, це я колись писав, що давно вже було. Ну, це така трохи індустріальна робоча культура, тобто я визрав, що якби, в клуби ходять переважно якби, ну, робочі люди, які мусять якби, відірватися в п'ятницю, тому що заштамповані мозги за 5 днів, от, а якщо ти фрілансер, то в клубі не дуже цікаво, таке враження. On-off. Читаю зі швидкістю світла. Читаю зі швидкістю світла, читаю у вісні газету про себе. Говорю у вісні до тебе, по телевізору останні новини. Без зображення в темряві жевріє лише кнопка on-off. Це лише піксель в екрані, який погасає остаточно після дотику. Ці більше досить довго не публікував. Ну, вони з'явилися в одній версії в 2010 році, потім ще я дещо написав в 2014. Це вже якийсь відрізок часу від ну, якби така дистанція до них є, то не знаю, тут про ангела-охоронця Віктора Пі, це про Пучка. Це теж група така була, що Микола Рідний цьому, з цим більшим якби виступав якби, в складі музичної групи, в нього був рідний. Такі композиції про сучасне мистецтво. Це ну, так, декламував під музику. Так, ну, наприклад, такі, моя персональна революція. Цей вірш увійшов в антологію Grand Tour, подорож по молодій ліриці Європи. І там досить така цікава антологія, вона на 500 сторінок. З України там представлено, можливо, 5-6 авторів. Там є така якби Заславська, здається, її звати з Луганської області, в неї там якби така примітка, що вона наполягає або там надає значення тому, щоб належати якби до української якби держави, або так би мати українського громадянства. Ось цей вірш йде одразу після мого вірша якби в цій антології. І відповідно, якби це не було спеціалісти, які брали ці вірші, ну, але якби так мовити осягнути весь якби континент в них там ну, Європу, тобто там в них 7 подорожей. І дуже цікаво, там якби є поділ за мовами, і ніби то різні регістри, так би мовити, є поділ за мовами. Наприклад, сам вірш написаний на мові, яка називається поліглот. Тобто це означає, що вірш був написаний декількома мовами. Там ще ну, те щодо місць проживання. Ну там був якби такий ліміт до 50 років, тобто. Ну, взагалі, якби, концепція досить така, якби, штучна, але можна сказати, що ну, з цієї антології хочеться якусь інтерпретацію загально зробити того, що зараз відбувається, і видно, що дуже, дуже різні тенденції, і там дуже граматична німецька поезія. Ось. Ну, тобто це як якби така антологія, це якийсь такий політичний трошки зріз того всього, що там, ну, якби що відбувається в Європі. Ось. Тобто я цю книжку так стараюсь звичайно заховати з виду, тому що хочеться більше читати. Ось. А вона все на німецькій мові. Тобто там є теж оригінали.
От. Ну, добре, я прочитаю вірш, який мені туди потрапив. Тобто там якось хтось теж з Амстердаму про щось інше писав, але якби тут такі, ніби Амстердам, я говорю, що це Амстердам на Чорному морі, ніби туди, Київ. Ну, більше може Одеса не писала. Моя персональна революція. Революція – це конфлікт на ринку збуту товарів. Проста калькуляція, ніяких романтичних мрій. На мить споживач стає громадянином, на мить, коли розшаровується у старих цінностях і обирає новий товар. Ми, не більше ніж тусовка, затіяли під час знаменних подій суперечку про етику споживання алкогольних напоїв та трави. Уявіть, що сині лише за горілку, і вони бухарі. А помаранчеві лише за шишки трави, і всі вони планокури. Тусовка попала під руку коменданта, який прийшов не куреним, а п'яним, ніяким іншим. Усі тоді стояли в одному ланцюзі роздрібної торгівлі. Кофішопи витісняли кабаки, горілчана промисловість загиналась, ціна на траву зросла. Але я хотів під адміністрацію президента, пам'ятаєте, товариші? Усі сміялись довго. Я громадянин України, ніхто інший. На балконі ми курили траву із докором сумління, бо внизу бушував Майдан. Ми відчули тусовку і цей скандал з горілкою чи то коньяком. Коли не можна курити траву, то пити також, коменданте. Забулося вже навіть ваше ім'я. Ти громадянин України, ніхто інший. Так, ну я тепер знаю, це місце, якби це було, дивіться, що майстерня Журавля, знаєте, такий язик, тільки ну, художник Валерій чи Микола. Микола, так. Там декілька майстерні, на таких мансардах, начебто. Це була штаб-квартира. Окей, добре, ще такий в мене формалістський вірш називається «Кросфорд» по горизонталі. Відчуття бабці, яка провалилась у отвір каналізаційного люка на темній вулиці. Це номер 3. 4. Назва риби-мутанта, що виник внаслідок радіації у Київському морі. 5. Слово, яким позначає найнижчий рейтинг президента у виборах на другу каденцію. 8. Щомісячні державні субсидії за невикористання матюків. 10. Місцевість під Києвом, куди звозять сміття. 11. Прилад, що застосовують з метою стеження в інтернеті. 13. Право жінки обіймати найвищу державну посаду. 14. Хлопці з проблемами. 19. Найвульгарніше слово. По вертикалі. 1. Банк, що надав безлімітний кредит, надрукувавши гроші. 2. Цілодобова комендантська година для інвалідів та матерів з візками в метро. 6. Порода київських вартових собак. 9. Модель літаючого інвалідного війська. 12. Стиль утопічної музики сьогодення. 15. Хто вбив Лору Палмер? 16. Назва вентилятора для охолодження зала засідань суду. 17. Правила водіння автотранспортом категорії Б під час затору. 18. Дерева люди. 20. Корумповане покоління. 21. Засновник декласованого бравуру. Ну, такий трохи риторичний, якби вірш. Окей, так. Добре, ще. Може, один звідси. Називається «Київ Вайс». Ну, якби це про наш бомонт, так би мовити, політичний. Ну, да. Київ Вайс, як Майами Вайс. Естетика подобається серіалу, але можна було теж подумати, що це. Міліція моралі. Десь тут була мораль, десь тут вона упала. Дитсадку, на травичці, в нарцисичній ситуації, перед дзеркалом. Забавки тоді ще були маленькі цицьки з розміром в автомодельку. Тепер ми пів країни купили і вас купимо. Рекламний слоган рейверів, які прийшли у центр Леся Курбаса. Щоб поговорити про це з небіжчиком. Домовитись не завжди можна, але у боротьбі за благо пролетаріату і революції усі методи правомірні. Показовий суд, ані страта, проте не може бути моралью. Для неї замало лише НКВД-ської трійки. Настрій мінливий має передбачати ще якусь статтю, чи не так, або принаймні якийсь ґрунтовний документальний архів, з якого можна майже історично переготати. Встань, встань моралью. Міліціонери, візьміться в боки. Приватний детектив герой застріли в фільмі лише для дорослих. Сучасні герої – порноактори. Та ви – міліціонери. Який нарядний стрій у вас? Ваша професія – найдавніша у світі.
Нема чого соромитися пастельних кольорів, модних кроїв, грайливих мускул, спортивних яхт і спорткарів. Про вас вже зняли серіал з Доном Джонсоном у головній ролі. Тут була мораль, а тепер її замінить міліціонер. Не втрачай свідомість, не забудь історію, міліціонер прочитає тобі мораль. Так, ну, тут мій перекладач з польської жартував, якби скільки часу має пройти, щоб якби мої вірші стали якби не актуальними, так би мовити, ну, втратили трошки зв'язок з реальністю. Тобто, тому що я намагаюся дещо з реальності. Ну, міліціонер, наприклад, там зараз поліція і таке купа різних речей. Ну, але зараз, наприклад, там архіви я вже на собі перевірив, наскільки це відкрито все і цікаво там сидіти і працювати. Так ніби що в деяких віршах я дещо там наперед собі, так мовити, ну, загадую, щоб ну, якось культурологічно втілити або. Окей, добре. Тоді. Розкажи про обкладинку. Так, обкладинки тут, якби, ну це вже тираж був, можливо, десь з 200 штук таких ось. Якби. Обкладинки. Насправді я був на такій виставці Томаса Гіршорна, і я здивувався, я збив, як називається, якось там, чи кристали реальності, чи щось таке, це був венеційський павільйон, ну, якби швейцарський павільйон в Венеції. Ну, в нього така естетика трошки якби трешова, можна сказати, іноді він там кристали там заклеює скотчем, там робить ці, якби, що там був якийсь там не павільйон, якісь такі спінози, там у нього така якби читальня спінози була. Мені ця естетика сподобалася, але якби я трошки негативно ставився до того, що ми просто ці книжки там стопками, так якраз там Роберт Вальзер, там 20 примірників, це там частина інсталяції. Я ще декілька разів так помічав, що художники якби, використовують книжки такі якби декоративних якби, цілях. Ну, добре, читаємо, або там Роберт Вальзер, так, це класна книжка, треба почитати, ну, але все якби частина такої якби тотальної інсталяції. Ось. Ну і я ще це пов'язав теж якби з стилем бруталізму, якби такі прості форми, потім з якимись такими якби африканськими масками, там можливо це якась така віртуальна там розпізнання обличчя, як машини там працюють. Ну тобто це якась така якби архаїка з однієї сторони, з другої сторони ресайклінг, і тобто кожна обкладинка вона ну, різна, можна там якось повторювати це, але от, і ну якби такі. Комбінація різних методів, ось. І... Ну, журнали були різні, тобто я брав вже більше там, що було можливо знайти, що просто якби матеріал цікаво було. Але власне, якби якось воно ну, так, такий паттерн складається і, ну, ну, віддається, що просто відсвіжає якось, коли ти дивишся, якось, може, згадаєш, то ну, можна теж якусь колекцію зібрати з таких ось. То для польської збірки я зробив таких тепер якби 12 окремо нових, і цих 12 є ще теж якби в таких книжечках, так, але це було тоді в 2014-му видано таким якби це був self-publishing House Nice. Аріана Кменюкер було такий проєкт артбуків. Там були фотозіни більше ще. Ось, і якби це була одна з тих книжечок, тобто вона включила. Час збігає, а ти ще не написав нічого. Всього, що вже читаєш, назбиралося стопками. Відкрите у місцях, де зупинився, і закладене теж книжкою. Почнеш вимірювати скоро їх довжину кілометрами. Якщо раніше писав супроти себе, то тепер пишеш тільки собі. Але все ще замало знаків. Потім вже і не виходиш з дому. Не подорожуєш, щоб писати. Стіл – найцентральніший об'єкт. Але все це не має до діла з суб'єктом письма і відчуттям його самоти. Надходять свята, ти ховаєшся у книгосховищі, наче в укритті від авіаатаки. Потім пишеш замість того, щоб їсти, іти на закупи і ще стількох всіляких справ. Починаєш це все перечитувати і вже не хочеш правити. Так має бути. Пишеш вірші – пиши. Так, тут така прем'єра, новий вірш, який я писав так, по дорозі з Берліна, і ще такі, якби, ну, в такій атмосфері мислення, і після того, як я повернувся сюди, ну, десь два місяці тому. Назва
такого технічного слова, мені здається, це десь там теж на гейтах priority check. В аеропорту. Keep on me your Russian eye. Але так, щоб я тебе чула. Випадково баночка з дитячим харчуванням і металева ложка. Жувальний рефлекс провадить до головного вокзалу. І на лім трішки пошпіонити. Так званий телефон, як диктофон, мантричне бурмотіння, але і набирання тексту по інший бік стіни. Тантричний секс. Напруга і розслаблення, ніякого катання, напівсонним, замріяним в транспорті. Але й не може бути правильним шпіонаж. Можливо, невдала спроба роману у розробці. Польові дослідження в трамваї з дитячим харчуванням. Наживо нотування більше розмов про російських шпіонів і музеїв Холодної війни. Але історія має повторитися знову. На моїй шматяній торбі гасло львівського форуму видавців «Back to book». Повертаюсь у книжку. Та країна спить у вагонах, іноді темно на вулиці, зате весна і зимової сплячки прокинеться кожен. Але зараз ще ліньки. Залежить який календар, віросповідання, раціон, комунальний провайдер, комфорт, виборчий список, оближ. Не смій, тому не придумаєш кращої назви для книжки. Такий каламбур. Львів – це Україна. Позаду – Берлінська стіна. Я ще летів одразу з Берліна у Львів, тобто це такий тотальний флешбек, тому що одне місце, в якому я жив певний час, а друге, в якому я народився, більше часу провів, тому це десь одне зразу за другим іде. Так, от. Позаду – Берлінська стіна. Ще на очах мексиканська будується. Надзвичайний стан у мініатюрі і попередження про невізність росіян по імейлу. Нові інституції, більше корупції. Поїзд-трансформер як спальний вагон або європейське сидяче купе. Далі своєї країни не бачить наш земляк. Попереду якийсь незрозумілий знак. І тепер я в наступному вірші прийду також до Рона Вінклера, тут, тому що тут є такий епіграф з його листа, який він написав. Ну, ми мали такий проєкт, коли ми листувалися. Чотири листи він мені писав, чотири відповіді було. І він все час був на одній резиденції. Потім, ну, це було так ніби більше про літературу, ніж сама література, тому що якби це не були листи приватні, це були листи, які мали всі читати, тому їх було дуже важко писати. Ось. І він, власне, писав, як він мандрує і пише, і що, чому їздить на резиденції, тобто, чи це не шкодить фактично тому, що ти якби, ну, не відчуваєш місце, де ти пишеш, або не пишеш там, де ти, наприклад, живеш якийсь час. Отак. І він таку фразу написав, тобто в нього більше такої якби поетології є в цих листах. І він пише, що зрозуміло ж, те, що я написав тут, можливо, стерло щось, що я міг би написати у Берліні. Ось. Тобто, ну що, якби подорож все-таки змінює нас, і важливо подорожувати, думаю, так. Це. Можна підсумувати, але ну, це, звичайно, пов'язано ще теж, хто звідки, куди переїжджає, якби, і так далі. Як, наскільки це місце якби, залишається в твоїй пам'яті, як ти хочеш, якби, де твій читач, наприклад, чи він залишається там, чи ти новий читач там, де ти переїжджаєш, і так далі. Не пишеться вже впродовж десятиліття у цьому місці. Про це можу аж тепер сказати. Причина була поїхати звідси, щоб написати те, що вдалося за ті попередні роки в усіх перелічених і ще не здійснених подорожах мандра. Мета – працювати усюди. Світ зрозуміти як дійсність. Прокласти маршрут туди і забути про Убера. Можливо, спроба наступної професії і є професією майбутнього. Досягнути кінцевого призначення кур'єра. Перевозити на замовлення в обхід усіх соціальних
мереж, всліпу потрапляти в сінь, спостерігати при цьому захід сонця і бачити на повіках відбиття його, цятку у своєму оці, розслаблення звіддалі, як сигнал, що світло несе, на мить прийняти його або це. Тобто, такий ще нередоговний трошки вийшов. Добре, окей. Тепер я планую ще таку серію самодавну мініатюр, прозових мініатюр, короткої прози і поезії різної. Тобто дещо можна читати в цьому ж розділі «Люфтбрюки на просторах». Ось ці вже тексти я читав теж на презентаціях листків, ось, але тут я їх вирішив опублікувати. І тематично ця серія буде пов'язана якоюсь мірою з Україною, частково тільки. Ну, тут, наприклад, Ворона Вінклера, якого книжку я переклав вибраних віршів «Фрагментовані володьми», вона вже вийшла з тиражу, тобто у мене тираж вже завершився. Тому мені було цікаво, якби зробити якусь нову публікацію з ним, не тільки в інтернеті, так би мовити. Ось, і тут, наприклад, фотографія, є такого фотографа, який називається Дірк Скиба, і в нього недавно ще з Швейцарії відкрилася така виставка, яка називається «Обличчя і вірш». І, власне, з цієї серії ця фотографія теж, ну, якби серія поетів якби, і вірші. Він теж якийсь з українських поетів фотографував. От, тепер ще, ну, буде наступним, якби, будуть афоризми Кафки. Це вже він ці афоризми почав писати, після того, як дивився про свою хворобу, був в пансіонаті десь в Чехії, і там він читав газети, наприклад, є різні редакції цих афоризмів Кафки, і в одній з редакцій я знайшов і там записав таке слово «Мир Україна», наступного дня він пише «Мир Росія», але видно, що це якби була така сводка новостей, бо він цей час читав газету чеську, і це було про заключення Брест-Литовського мирного договору. Тобто, фактично, коли Україна прийшла під протекторат, дійшла під протекторат Німеччини. Тобто там буде теж якийсь зв'язок з Україною, такий мінімальний. Наприклад, у цьому вірші Рома є таке відсилання про Україну. Він їх ще назвав стежками, ці вірші. Стежка 24. Іноді з'являюся і маю це дерево перед собою, і його аура пахне, і впізнаю, я є народженою блакиттю. Іноді мене запитують, чи ці всі діти мають імена, який намір це переслідує. Водночас ж очевидно, що я вирушив від знемоги. І був вирушив. Знову і знову було тепер і монах в 7-11 завжди був співвинуватцем. Проте це таки неймовірно. І всі завдавали неосяжно багато шарму. Зважаючи на високий клір-фактор, який я відчуваю аж до пальців, якого я приймав, винаходив у вісні. І кажу, осівши десь недалеко від іноді, у мене залишається Україна, а вам бажаю протилежного. Так, 7-11, це така монах 7-11, це мережа супермаркетів, але в нього якби кожна фраза, два якби, це як таке ядро сполука якась, ну, якби з двох елементів, і фактично вже кожна фраза це вже є окремий якби вибір, так? А вірш як такий, він не має такого якогось значення. Тобто, ну, настрій якийсь певний так, але тобто він буквально такими шаблон, ну, якби творить шаблон з двох якихось якби хімічних сполук. І цікаво його мова тим, що він вживає багато різних наукових термінів, фізики сучасної, з хімії там теж. Тобто це ніби. Ну, треба знати, що клір-фактор, я вже забув, наприклад, якщо чесно, то це більше для мене вже звук якийсь такий, так, там ще дещо. Але він це якось, ну, знає значення, і він це використовує в своїх віршах. Тобто цього в наших переважно віршах немає, така якби така натурфілософія трошки, ну,
наше сучасне. Ось, наприклад, люблячи міста Антіба для Крістіани Вольрап. Ураз у нас з'явилися дзьоби, і я був лиш на 100 фаренгейтів віддалений від тебе. І тоді почалася буря шубного токування. Іменники зі світу фей та пуху. Ворпочеш ти також для мене, о пуховіче. Це були твої слова. Я послухав коротко в серце та кивнув та насадив на тебе пір'я всередині. Довкола тебе всесвіт. En école noire. Тобто нічна школа. Це хочу для нас забрати на південь. Зірки, наче кісточки цитрини, вибирати тобі з твого лиску на краю острова Спасителя, на який ми вже тепер полетіли, немов у правду. І тепер ще його вірш про... Він був на резиденції в Чернівцях. Ось, ну, деякі переклади є так, що вони... ну, я ще перекладу таку авторку Уляну Вольф, то вона пише, якби, на перетині англійської і німецької, то там в перекладах дуже багато чого втрачається. Тут... тут це простіше перекладати, але, так мовити, і зрозуміти, власне, як воно сприймається. Тобто це, я зараз згадую тільки свої версії, які я підбирав, і ще повторно і повторно правив, то іноді це залишки таких фраз, які ось, ну, тобто тут все воно, якби, якось, якщо так фрагментарно ми колись, якби, ну, чи чуємо щось, чи сприймаємо і так далі, то тут так само ну, можна зрозуміти якусь фразу. Ось, наприклад, це хочуть для нас забрати на південь, зірки, наче кісточки цитрини. Так, і потім вибирати тобі з твого лиску, тобто це хочу для нас, це хочу забрати, це хочу вибирати. Так, тобто, коли це читаєш, то це якби не завжди очевидно. І думаю, що треба просто по колу якось читати в різних інтерпретаціях, можливо, з різними інтонаціями, або з різними там поділами на слово, ну, на речення, на смислові фрази, тому що, ну, по-різному тут вибудовані. І теж синтаксис, якби, німецький, український, не дуже різний. Ось, тобто є якийсь уривок фрази, який відсилає до синтаксичної конструкції, а так ніби перекласти неможливо, тому якби перекладається якась фраза, яка, ну, трошки на іншу синтаксичну конструкцію, так ніби відсилає. Ось. Тепер вірш про Чернівці. Близько Чернівці вірності. Я у світ згуртувався. Люди вибивали дощ із неба, і поодинокі кремісти з водяними знаками на чолах сіяли дефлекторну траву перед ювелірними супермаркетами зі стінами ікон. Нестача татуювань промовчена на їхніх обличчях. Навколо них шмигали водії, які забули переключити регулятор сигналу на своїх авто на тишу. І вони також потерпали від чернівітетності. Точно, чернівітетності, яку вони вивчали, і попросили бродячих солдатів про їхні помади, коли от поштарки несли гондоли біля ядки для ранкового молока. Равини та попи відростили свої спільні бороди, тут у Черно було їхнє далеко. А до того співали по оперному ученицям з школи червоно-тепле світло, яке вони отримали на ринку, на якому пані принцеса Шабат продавала вже від наступного року. Вона аж так була одурманена водою з крану, що її біля кіоску з пресою запитали, до чого вона воліє спресуватися. Я стиснувся їй назустріч. Наближалася неділя. Олігархи поспішали зі своїми розмальовками у бібліотеки, розіпнули фетрові парасольки, і тролейбуси везли останній струм додому. Під колесами новий високоглянцевий ламінат. Ще якийсь вірш.
Їхні пальці доторкувались, наче стиральні гумки зі східного блоку. Проте вони не рухалися так. Завжди сходило сонце, чисте сонце, як сума перед стягненням податку. Під час саварії ми ніколи не бачили Олени так довго під водою, щоб не щебетати. Ми долали відстані крізь луки, усередині котрих найглибше було інше зелені. Чимало рослин були представлені. Жовті смуги на павуках вказували на те, що тут перетнута границя. Коли смеркало, туземці занурювали горизонт у світло, з якого промовляла прохолода. Тому що ми хотіли знати це точніше. У них були постаменти для Бога, які ледь кровавили. Частково їм вдалося проникнути до нашого серця. Спочатку впав фрукт, потім сніг, а тоді Карфаген. Я сподіваюся, вам ведеться також дуже добре. І ще такий один вірш. Стежка 22. Тут вони всі якось пронумеровані, так нібито як стежки. Ну, я, наприклад, вживаю слово треки, треки часу. Це більше музична стежка у нього. Це він так назвав стежки. Медіум соромиться. Комарі сприймають мене приємним. Я танцював вранці вчорашнього сьогодні у безмежній квітці маку. Став блондином. Мене майже не було можна впіймати. А також комарів. І будівельники мають стетоскопи, бо навіть дія на моїй відстані є моторошною. Чи нас перетнули їхні дороги? Я не знаю. Але сніг випав сьогодні завширшки 3,14 метрів. Зате навскіз через місто, яке, мабуть, є тільки промисловою зоною з дуже великою житловою площею. Від цього краще. Мій пульс у стані спокою А, Б, Б, А. І все це під неправильно зрозумілим сонцем. Ну, добре, це Ірон Мікро, ну тут це можна буде в книгарнях десь придбати таких локальних. Ось і в мене теж. Він ще теж перекладач американської лірики. Українською вийшла збірка «Фрагментовані водорі» називалася. У нього ще є «Бурхлива тиша» збірка, «Розкішна опівніч». А ці вірші переважно з нової розбірки, яка називається «Відкритки з території». Так, ну, давайте якісь, може, запитання або дискусія, не знаю. Ну, в мене є таке запитання. Я взагалі не дуже знайомий з поетичним ком'юніті, навіть з літературним ком'юніті. Як це ком'юніті, якщо воно взагалі існує, як воно побудовано? Як ти, власне, шукав там людей, яких тобі цікаво перекладати, з якими тобі цікаво спілкуватися? Чи є взагалі якась спільнота навколо сучасної поезії і сучасної літератури? Як вона побудована? Ну, перекладаючи, наприклад, Рона Мікера, я ще згадував чимало авторів, яких я би хотів перекласти, а також таких же, так би мовити, якби метрів, яких ну, можливо, було б цікавіше перекладати старшому поколінню, тобто це трохи таке якби поколіннєве питання. Ну, соціально це означає просто те, що якби великі агломерації, великі міста, там є більше поетів. З видавництвами це трохи по-іншому. Ну, я б сказав, що простіше публікуватися десь якби в менших, ну, десь в регіонах чи якби в таких регіональних містах. Теж мені так ще, ну, якби здається, що це дуже химерна якби, така спільнота. Ну, мабуть, що ще якби така, якби, ну, менш реалістична, ну, не те, що менш реалістична, якби мені здається, що художники вони більш якісь реалісти в тому плані, ну, принаймні моє покоління художників. А авторів, які би писали в такому стилі, як мені цікавий, то в Україні мало було. Ну, і тепер трошки ця тенденція змилася після
власне, зміна на Майдані. Тобто якась була така якби соціальна лірика цікава, всім там якби документальна, історична. Ось. Ну, але відповідно це теж якась така тенденція. Ну, в Німеччині там доволі багато ну, однаково сильних авторів. І якби для вибору я вже вибирав те, щоб простіше перекладати просто. Якби я, ну, з однієї сторони, це іншомовні слова, якісь там технічні терміни, так, тобто, але це простіше було перекладати, тому що це не є, так би мовити, мова, якою зазвичай говорять люди, так, це не є мова, скажімо так, де би було. Ну, навіть я цей стиль по-іншому трошки використовую, коли якась фраза, її можна трохи змінювати і якось по-своєму більш авторсько інтерпретувати, то тут якби це технічна мова, і там ці інтерпретації вони такі якби мінімальні, це структурні такі блоки, реально як цегла, можливо, з якої будується така якби стіна вірша. Ось. Ну, з українських авторів, мені здається, що українським авторам просто складніше, тому що є мало можливостей публікувати себе, якби немає комунікації, так мовити, такої внутрішньої. Якісь такі осередки, як смолоскип, тобто це є. Ну, теж якби своя тематика і так далі. В прозі це набагато чіткіше видно, що ну, якби є певний запит на певну тематику, і вже якби під читача фактично щось пишеться. І ну, от, в поезії вона, так би мовити, ну, може швидше реагувати, бо це менша форма, але тобто в якомусь візуальному мистецтві, мені здається, ці тенденції швидше передаються і теж якби можна простіше якось ну, вийти з цієї ізоляції, так мовити, української. Ну, а кожна мова це є певна, якби така, так мовити, ну, домівка там, буття, поетики, якби, естетики і так далі. Так далі. Тобто. Тут питання якби модернізму для мене якогось чи авангарду, це теж якби така, так мовити, певна космополітичність. Ну, але цього в мові досягається набагато якби такими складнішими засобами, тому що треба якби, ну, хочеться писати щось таке цікавіше, щоб тебе перекладали не за те, що ти там якби знаєш дуже добру українську історію, або там якби. Щось традиційне українське переносиш кудись, ось, а іноді перекладач тільки на це дивляться. Ось, іноді там, ну, якби в обхід з таких різних якби, автобанів, які я так як це називаю, є між різними видавництвами, де там просто вже бачать цього переклади тут, то ми його перекладаємо і на німецьку і так далі, і так далі. Ось, тобто, цікавіше, ну, якісь теж маловідомі автори, цікавіше переклади з мов, з яких не перекладають. Там, наприклад, в цій антології, про яку розказував, був переклад з англійської, з вірменської мови, так, виявляється, я нічого не знав взагалі про вірменську поезію сучасну. Ось. Ну, і для того, щоб там хтось був в цій антології, це упорядник переклав один вірш з англійської, якби вірменського автора. Mm-hmm. Ось, тобто, ну, якось він на нього вийшов там, якими шляхами. От. У мене запитання, значить, ти часто буваєш на літературних резиденціях, можеш сказати про ті, які тобі найбільше запам'ятались? Колись ти був, здається, навіть на острові у Швеції, так? Ну, вони переважно теж якби по різних країнах розташовані для спільнот цих країн. Тобто з перекладацькими резиденціями якось простіше мені може бути в тому плані, що ти перекладаєш з однієї мови і, ну, якщо вже маєш контракт з видавництвом, то ти можеш поїхати на якусь конкретну резиденцію. Ну, для мене це, в першу чергу, якби, власне, якась зміна трохи контексту. Теж
обмін досвідом, фактично спілкуєшся з авторами, але це весь час, якби розумієш, що ну, рівень просто професійності, так мовити, авторів, наприклад, в Америці дуже високий, в Німеччині теж дуже високий, в Швеції. Ну, відповідно, якби всіх слов'янських, так мовити, держав, це більше так якось. Або ну, таке враження, що більше людей цікавиться літературою, але якби власне, ну, так би мовити, що хтось, можливо, там начитає те, що він видає, хтось, можливо, я не знаю, ну, наприклад, в Швеції спільнота поетів, вона доволі така, якби, невелика, якби, в Німеччині дуже велика, ось. Ну, а на резиденції це залежить, на які їздити, і чи це фактично, якби, може бути якось корисно в тому плані, що це фактично тебе ну, відволікає від інших справ теж, тобто, бо, якби, маючи, якби, можливість щось написати, треба мати теж можливість, якби, це видати, тому що, якщо це все ну, збирається в шухляді, то, якби, тоді немає цього обороту думок і немає прогресу якогось. Тому, якби, резиденція, вона така трошки штучна, якби, це резиденція за кордоном, так, вона, якби, інспірує, але якби от у нас реальність якби видавнича інша. Тому якби треба всім балансувати. Тобто так сказати, що резиденція це щось позитивне, я б не сказав вже. Ось, ну, є резиденції такі, де там можуть познайомити з видавцями, з іншими адміністраторами різних там кафе, наприклад, і так далі, так далі. Літературних ось. Це цікаво. Журнали там теж представлені різними редакторами. Це такі зустрічі організовуються, де там, власне, на вихідні вони приїжджають ось. І в Німеччині такого, наприклад, немає. Це рідко. Ну, деякі поети так можуть робити. Так. У поезії це якби невеликий жанр і так далі. Але в прозі так переважно ми спрацьовуємо. Ще хотілося б дізнатися, як поет ти, як ти вибудовуєш свою творчість, звідки вона виросла, на кого ти спирався як поет, чи були в тебе якісь там впливи поетичні або взагалі літературні, ти ж не став поетом, не просто собі не сказав, я буду писати вірші. Я так зрозумів, дуже поверховий, я взагалі дилетант, що ти якось зв'язаний з Луганіською, такою формалістичною традицією. Mm-hmm. Можливо, я помиляюся. Mm-hmm. Ну, скажімо так, що в різних там, якби, контекстах в мене є якби, свої улюблені автори. Так, наприклад, якщо це Бубабу, то улюбленим автором є там Неборак, якого зараз менше читають, чи менше знають, чи менше виступає просто. Наприклад, ну, але я не можу сказати, що там, якби, Андруховича теж якби, була погана поезія, але він вже там років 10, чи не більше, не публікував, ну, не писав нових віршів, фактично так. Тобто, є різні моменти, або через те, що я перекладаю, теж, якби, на мене ця естетика впливає, але зрозуміло, що, що я все-таки, ну, якби знаю, що українського читача теж, якби, ну, я і десь якісь моменти я впливу з Рона Вінклера чи Садеуша Домбровського, яку я перекладаю, польського автора. Польська поезія мені досить близька. Тобто тут, якби, є такі моменти, що ці впливи відчуваються фактично і питання, так би мовити, чи можна бути або оригінальним, або теж якби ну, так
мовити, в якійсь цікавішій, якби стилістиці подати якусь, можливо, вже, ну, якби злободенну тему. Це мене насправді більше цікавить. Тобто все, що якби з впливів стилістичних, це є якби таке другорядне трошки для мене з тих всіх. Поезії інших. Ну, Неворак мені досить якби цікавий автор, тим, що він, власне, такий теж злободенний. Ну, а від впливу це могло бути від різного, там, від Платтєва Висоцького в дитинстві, там, не знаю, концертів Віктора Морозова, які там на касетах слухав, ось так, до ну, теж, якби, сучасних віршів, які я зараз читаю. Чи навіть теж, якби, якась певна спільнота, яка більше належить до художнього простору, ну, художнього середовища і, ну, якби, я теж не можу уявити їх як читачів моїх віршів, тобто тоді подумати, що їм було цікаво читати, або якби, які тут є якби, мотиви, теми, що актуальніше, якось так. Дивіться, книжки. Тобто більшість людей з таким мистецьким бекграундом. Я не знаю, чи хтось є, хто писав колись вірші. Mm-hmm. Власне, тут... Це як подросткові прищі, хто ти говориш. Подростково подрості, так. Дальше ти... Ні, ну, для мене мотив такий був, що ну, вірш простіше опублікувати, вірш простіше написати. Я теж колись якби, ну, займався там, скажімо, ленд-артом. Ну, там в бабці на селі там щось. А за скільки лет вообще это начало? Написати почав, ну, там вже в останні роки школи, ну, от, і позже почало вже публікуватися, то навіть після університету вже було і так далі. Довго изучали ще Кафку, переводив Кафку теж на українській. Ну, це теж якби така чуть якби вопрос економії медіа, ну, якби і матеріалу, да, якби, ну. Тому що якщо ти там думаєш, ага, от там є інсталяція, а може я буду там якби лучше фотографією займатися, тому що якби от сфотографував, вже інсталяцію, мені потрібно якби якого пространства, там мені потрібно якби ленд-арт сфотографував, бо то вже якби жанр фотографії. Якби. Ну, такі більше мислі. Ну, це якби воно другорядне, більш якби важливо тримати. Ну, я бачу дуже велику відмінність між поезією, яка замкнена у мові, і потрібно перекладати, щоб інша культура зрозуміла цей твір. І сучасним мистецтвом, яке виробило, напрацювало таку якби універсальну мову візуальну. Якщо ти володієш цією мовою, то тебе можна буде прочитати і в Африці, і в Китаї, і в Австралії, і в Америці. З поезією тут є більша проблема, що треба якось це... Ну так, це трошки... Банально треба перекласти. Так, з перекладом поезії величезні проблеми, наскільки мені відомо. Це майже можливо... Це трохи такий постколоніальний момент, що, скажімо, ну, досі, наприклад, в Німеччині існує там зацікавлення різними, ну, так, ну, так, екзотичними якби, літературами, ну, просто якби літератури там, якби, ну, от, Східна Європа і так далі, так далі. Тобто в них є певна цікавість якби, до конкретно якби, маловідомих літератур, їм цікаво якби, представити щось якби, маловідоме, і ну, це так, як там, ну, постачати якісь там, де би мовити, знає, спеції там, кудись там, якби, з далекого сходу і так далі, так далі. Тобто, і так би мовити, чим ну, теж шведська культура, вона така трошки постколоніальна. Вони люблять мати там, наприклад, там по там, хоча б якусь одну збірку, там переклади, чи там пару збірок переклади з німецькою, так, але ти знаєш, що ну, якби вони їхнє середовище досить ну, якби, так, обмежені можливості має, але вони там вибирають те, що є найкраще. Потім це просто, так би мовити, ну, теж якесь завжди спілкування через перекладача з перекладачом, тобто це є та сама комунікація, так би мовити, ну, якби, як і в художній практиці, мені здається, тому що, ну,
здається, що все-таки в нас є такий. І ще є потреба в такому говорящому художнику, там не знаю, як він називає і так далі. От. Ну. І теж це дуже все тенденційно, там від мені це може залежати, від там, політичних новин і так далі, що цікаво, що власне. Ось. Але ну, загалом не знаю, там як мистецтво може так за. Можливо, за рахунок цієї своєї універсальності десь якось знайти свої місця там застосування, так би мовити, взагалі в інших контекстах. Ну, поезія в тому плані, ну, це все пов'язано з інституціями теж. Тобто інституція — це видавництво, вона трошки якби є більш приземленою. Менш централізованою, можливо, але з другої сторони якби обмежена ресурсами також якимись. Тобто там які тиражі, скільки авторів не можуть покрикувати і так далі. Ну і загалом це університети теж якби за кордоном. Ну і зрозуміло, що якби який стереотип про Україну, українську літературу, так мовити, за кордоном, це зовсім інше, ніж польська література. І якби. Може бути, що там, ну, просто українській літературі набагато складніше, якби в Америці, наприклад, ніж польській літературі, де там цю поезію вивчають універсально якось більше. Ну, при тому, що якби, це означає, що українська якби не. Вона просто не розкрита ще для світу. Через, ну, можливо, брак перекладів, або там звернули більше на класичні тексти, не модерністичні. Тобто як канон формувався, як. Ну, теж на якого читача розраховуємо, так би мовити. Питання? Дякую. Дякую. Дякую, що прийшли. Дякую. Дякую.